Раніше опалювали домівки за допомогою газових котлів. Нині ж вимушені робити запаси дров та паливних брикетів. Так готуються до опалювального сезону мешканці села Верхня Терса Воздвижівської громади, що в 13 кілометрах від лінії фронту. У мене плита і плиті котел. О, і оце ж кругом батареї, а у веранді ж ото той газовий котел, і воно закольцоване ж оце. Я ж ото топлю, бо боюся, щоб він не замерз, бо може ж колись газ буде. Пенсіонерка каже, цьогоріч одна з благодійних організацій надала їй 4 тонни паливних брикетів. Не хвата, бачите, яка хата здорова, і отоплення ж. Якби не отоплення, то хватило б, а так же ж. Ну, боюся, щоб воно не розмерзлося, так би протаплювала б там грубку, а так оце ж отоплення. Там в мене трохи там запасу є, я в колгоспі купляла, як були брикети в колгозі, я їх купляла. О, а тепер немає в їх колгозі. О, думаю, ще дров, якби мені оце, щоб купити дров. Загалом у Воздвижівській громаді брикети отримали 283 домогосподарства, розповідає начальниця земельного відділу та комунальної власності сільради Оксана Бодня. У нас буде ще Міжнародний комітет Червоного Хреста завозити брикети. Не всі категорії ми можемо покрити. Які зараз покриваєте категорії? Зараз іде в нас за вимогою донора. У нас ідуть інваліди перша, друга категорія, багатодітні родини, одинокі батько і мати і пенсіонери за 70+. А от у Запоріжжі планують встановити 12 когенераційних установок, які одночасно вироблятимуть електроенергію та подаватимуть тепло в мережу, каже секретарка міськради Регіна Харченко. За її словами, це допоможе залишитись з опаленням при відключеннях світла або ворожих обстрілах. Станом на сьогодні вже тендери на закупівлю 3 когенераційних установок запущені в системі «Прозоро». Більша частина цих когенераційних установок за кошти благодійників, якась частина будуть надані кошти державною субвенцією з міністерства і якась частина в контексті софінансу за кошти Запорізької міської ради. Також нині на котельнях проводять планові ремонтні роботи, каже генеральний директор концерну «Міські теплові мережі» Сергій Остапенков. Благодаря благодійним фондам в прошлому році МОМОН нам дав 11 насосів. Виконується робота по заміні насосів, вони потужні. Крім того, ми зараз ще виконуємо роботи по заміні колекторів. Це трубопроводи діаметром 600-700 мм, виходи з котельні, дуже важка робота. Усі підготовчі роботи планують завершити до 15 вересня, сказав Сергій Остапенков. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.